Вітаю вас, друзі, як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні 100% Бертика. Мало того, у нас сьогодні розмова з присмаком скандальності, скандал, інтриги, розслідування в прямому ефірі. Все, як ми любимо, як то кажуть. Дивіться, друзі, сьогодні в прямому ефірі до вас прийшла одна дуже відома людина розказати всю правду про свої гріхи і нарешті зізнатися в тому, що вона... клята корупціонерка. Да, друзі. І все це про відому українську підприємницю, наразі членкиню антикорупційної ради, громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, відому волонтерку Дану Ярову, друзі. Дана, ти готова зізнатися в усій фігні, яку ти зробила? Слухай, нарешті. Я зараз буду читати, буду зізнаватися все? В кожному. Обіцяєш? В кожному пункті. Значить, да. Зачитуємо, і Дана, значить, дивіться, друзі, прошу, в чому прикол? Проспойлеримо. Да, вчора ж нарешті закінчився чотирьохмісячний другий сезон четвертого серіалу. Ні, не так, четвертий сезон. Четвертий сезон, да, чотирьохмісячного мелодрами. Трилеру. Трагікомедії. Трилеру, детективу, не знаю, трагікомедії. Ну, от напевно, да. Трагікомедія, який називався «Висновок Держаудиту». Стосовно не тільки Міноборони. До речі, я думала тільки Міноборони. Ні, ніфіга, вони ж пішли і по МЧС, і по всім іншим. І влетіла, до речі, перша компанія, яка поставляла пожежні машини і тягачі. Тобто вчора нарешті Верховна Рада поставила крапку в цьому питанні. Так. Да, без, скажу так, не без участі скандально відомої корупціонерки Дани Ярової. Яка скористалася, шановні друзі, де моя камера? Скажи, я буду в камеру признавати. Яка скористалася, шановні друзі, телефонним правом. Винесла мозок абсолютно всьому Кабміну. Це вам підтвердить навіть Малюска, який від мене тікав. Малюск? Винес... Да, Малюск. Ой, Малюська, вибачте. Малюська, так, да, який від мене тікав. Винесла мозок всій майже Верховній Раді, всім комітетам, в телефонному режимі. Я вмію дозвонюватись і на виключенні телефону також. Винесла мозок абсолютно всім, голові фракції «Слуги народу». Знову прийшлося відкопати. Давид, як скажу, його по батюшки. Не знаю. Ти його Браунович називаєш? Ні. Давид Браунович? Тобто винесла мозок всім. І скориставшись телефоном правом. До речі, за ваші підтримки. Бо якщо б ви не підтримували, в мене нічого не вийшло, то вони співучасники. Тобто ти зараз людей робиш своїх злочинів. Всі співучасники. Ми нарешті поставили велику крапку в історії з Держаудитом та тим, що назвали збитками прибутки держави. І це вже відбулось після того, коли навіть державне підприємство «Кабелуч», а тут не смішно взагалі. Користав сам вийшов, написав. Не смішно, вибачте, товариші, да. Коли Кабелуч, який виготовляє нептуни, якими ми потопили, Стугни, корсари, да, все на світі, вийшов і сказав, що якщо ми заплатимо ту суму збитків, яку нам написала Держаудитслужба, то ми станемо банкрутом. І після цих його слів я вже вимушена була дійсно скористатися телефонним справом, подзвонити Давиду і сказати, що Давид, до речі, я подзвонила, сказала, Давид, скажи мені, будь ласка, а це така державна програма по знищенню Кабелуч? Залишків українського військового. Да. Він каже, що ти маєш на увазі? Я кажу, ну зараз, от якщо Кабелуч платить ці кошти, вони банкрутні. Там скільки мільярдів їм написали збитків? 800 мільярдів збитків. Що раз? 800? Я не почув. Мільярдів. Мільйонів. Що мільярдів, я думаю, це як державний бюджет уже. 800 мільйонів, так, 800 мільйонів гривень. Ну, це теж дофіга. Так. Да. І після чого буквально там за день, дійсно за дві години зі мною зв'язали. А, до речі, я зразу скинула проєкт постанови Давіду. Знову ж таки, написаний. Готовий вже був, готовий. Тобто корупційна складова зразу була. Спустили, так? Да? Хто тільки? Ну спустили, що процент? Господи, да хто? Да, ти ж маріонетка тих самих... Сильних міра сього, так. Да. Тіньових кардиналів. О,
Фіри. Так от, я йому скинула проєкт постанови, зі мною зв'язався секретаріат Верховної Ради, буквально за 2 години воно було зареєстровано, ввечері мені скинули вже, я якщо щоб ти, чесно тобі скажу, я перепровіряла кожне слово, кожну кому в тій постанові. І на наступний день зранку було засідання комітету по нацбезпеці і обороні. І я знову, скориставши телефонним правом, тисла на членів комітету, чесно вам скажу, не буду брехати. От подивіться, що коїться. Да. Ти ж, скажи, ти... І вони одноголосно, 16 людей, членів комітету по нацбезпеці, визнаю свою провину, проголосували за. І таким чином це було внесено на наступний день. Ну, треба було зареєструвати, до речі, наша з тобою улюбленця Мар'яна Безугла. Допомогла. Молодець. Бачиш? Молодець. Буває таке. Пані Мар'яно. Але знову таки це корупційні зв'язки. Ні, ну, слухай, ну вона ж зробила хороше діло, ну, ні, правда? Ні, слухай, я відношусь так, якщо зробила людина добре, значить добре, ну, все, в мене немає ніяких питань. Ну, тому я і цей, о, і да. Я тобі скажу більше, я була дуже здивована, коли на комітеті, коли ми обговорювали це питання, міністр юстиції запропонував, нехай хтось з постачальників звернеться в суд, виграє його, і це буде прецедентом, ми посиділи поруч, ти бачив ці фотографії, так? І ти сказав мені, що ти не знаєш, як з цим жити. Я кажу, я сама не знаю, як з цим жити. Ми сиділи поруч з нею, і ми одночасно з нею повернулися і сказали 2 слова. У нас непрецедентне право. 3. Це по-перше. По-друге, так, скільки цей суд буде тривати? Разом сказали. Слухай, я була здивована. Чесно тобі. Може, вона підслухала твої думки? Або ти її думки? Уже давай, раз ти у всьому зізнаєшся, ти вкрала думку Мар'яни Безуглої. Да. Скажи правду. Да. Нарешті зізнайся людям. Признаю. От ще один злочин. Ну, да, знову ж таки. І дійсно, другим питанням в порядку денному було винесено на голосування. І конституційною більшістю це рішення було прийнято. Так що зізнаюсь, шановні, і в цьому моя вина також. І тут на наступний день, от, сьогодні, можна, да, то можна, тільки да. Вчора все оце відбулось, так? І сьогодні з самого ранку кожна людина, яка знає мій особистий номер телефона, вважає за потрібне. Я цього не робив. Ти не робив, так? Я не робив. Ти не робив. Я тебе просто спитав, що у нас Сесилія в плані ефіру. Друзі. Кожна людина, яка знає мій номер телефону, вважає за потрібне скинути мені наступну інформацію. Тобі, да, тобі. Коротше, я не буду називати там один помийний сайт, який раніше. Та їх багато, вони всі Ну, от той, що масова розсилка по анонімним телеграм-помийкам пішла, ну, я не буду його називати, щоб не піарити, це сайт, до речі, Медведчуку належав, на секундочку, да? Ну, не в тому справа, друзі. Значить, нам виходить дуже цікава публікація, друзі, якого, повторюся, ну, тобто, дивіться, я ж не, ну, як би вам правильно сказати, я ж не в школу хожу, да? Я ж знаю, як, що це таке інформкампанія, коли просто закуповується по телеграм-каналам відповідні, наприклад, типа вброс, скільки це коштує приблизно, я б скажу, досить не дешево коштує такий розгон, як так вони зробили. Так я тобі кажу, що знову потратились так нормально. Ну так, на кілька десятків тисяч доларів, все я не менше. Я думаю, більше. Може і більше. Коротше, друзі, отже, ловіть. Ні, та тут заголовок чого. Заступницею міністра оборони з питань тилового забезпечення і держзакупівель стане людина одіозного Сергія Пашинського, Дана Ярова. Коментуйте. Ні, то тут, звісно, треба. Та, ну ти не знаєш, що я не знаю, що в та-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 та. Совєтський цирк уміє діляти чудеса. Що ви скажете з приводу цього заголовку, пані Дана? Вражаюче. Ну, ви ж одіозна? А, ні, це Пашинський одіозний. Ні, він одіозний, господи. А, вибачте. Що ти, він одіозна? Я стану заступницею міністра. Ви станете заступницею міністра, пані Дана? Ну тут пишуть, люди ж знають, слухай, ну, окей. Ну люди ж написали, ну написав, значить знають. Значить, у червні Ярова вже відверто лобіювала інтереси компанії Атом, яку, ладно, не буду називати. Знову ж, яка належить, з її тоді зв'язувала з Пашинським. Да. Тоді Атомсервіс виграла тендери більш на 7 мільярдів гривень на забезпечення харчуванням ЗСУ. А Дана розказувала у нас про всю цю історію. Ну так що? Лобіювала? Ну, звісно, кажи. Лобіювала. Звісно, лобіювала, тому що вони дали найліпшу цінову пропозицію. І в одному лоті між ними і наступним постачальником була різниця 800 мільйонів гривень.
Розумієш, між ними і наступним постачальником 800 мільйонів. І це тобі все в кишеню пішло, правильно? Але вони взяли, у нас по кваліфікаційним вимогам було написано не більше 7 областей, в одні, ну, не більше 7 лотів в одні руки. Угу. Вони виграли по більшості лотів, але отримали 7 лотів так, як і було написано. Так, ідемо далі. Да, йдемо далі. Да. У призначенні Ярової є багато мінусів і лише один плюс. Давай. Як водиться, почнемо з мінусів, друзі. Да. Отже, мінус номер один. Вона є власницею бізнесу, це конфлікт інтересів. Слухай, я не вважаю мінусом, що я є власницею бізнесу взагалі. Але ж це конфлікт інтересів. А от візьмеш, ти станеш заступником міністра і почнеш і армії і продавати, щоб твоя контора шила форму для армії. Одна на всю країну. Ну а що? Ну, звісно, так. Да. Це так, знаєш, це так настільки тупо, що... Ну, хорошо, просто... не всю, ну багато, окей, і не заробиш окей, на цьому. Окей, добре, давай, мінус. Окей, йдемо далі. Тобто те, що має бізнес, може його організувати, це мінус? Так, вона свідомо вводила в оману суспільство, стверджуючи, що її прихід в антикоррраду дав бюджету економію 5 мільярдів гривень. Чиста маніпуляція цифрами. Вообще, прокоментуйте, я не знаю, як це прокоментувати. Тобто, ну дивись, була ціна лотів. Слухайте, ну це ж математика. Люди добрі, ну вчіть математику, дітей заставляти вчити математику. Я свого старшого сина просто насилую тою математикою, тому що ну, математика – наука точна. Слухай, може це він проплатив цю компанію? Ні. За те, що ти не збиткуєшся. Значить, дивіться, любі друзі, дивіться, я вже перейшла до риторики. Не забудь отак при цьому робити тоді вже. Перейшла до риторики, да, вже ти розумієш, да, заступниця міністра оборони. Вже помітна, любі друзі. Да. Дивись, було початок лотів 22 мільярди очікувана вартість Міністерства оборони. Угу. На харчування. Воно на Прозоро висить. Та зайдіть, подивіться, воно відкрите все. Ти маніпулюєш, я вже бачу, що ти маніпулюєш. Я по очах бачу, що ти маніпулюєш. Тиснеш, да, тиснеш. Да. Зараз ще й позвониш мені. Під час ефіру тим більше. У мене нерви вже не залізні. Була ціна, яку проторгували. Так. Одне віднімається від іншого, і виводиться цифра. І це твоя корупційна маржа. Правильно? Ну чи як? Я щось не зрозумів. Так. Да. Воно пішло мені в кишеню. Все, друзі. Зрозуміли. Всі зрозуміли. Да. Йдемо далі. 5 мільярдів. А, до речі, зараз більше. Зараз ми десь рахували 2 тижні тому, десь 6 мільярдів вже зекономлено. Кому? Сергію Пашинському? Собі, господи. Слухай, 6 мільярдів, це кому я б економила? Собі, звісно. Але вони чомусь лишились на рахунках Міністерства оборони. Отут ти не знаєш, не розумієш, як вивести. Маніпуляція якась потрібна. Не знаю. Да, висять на рахунках Міноборони. Так, ладно. Значить, мінус. Призначати члена громадського наглядового органу, той самий орган, це підкуп члена антикоррради. Отут уже навіть я трошки закрив. Стоп, подивіться. Давай, так, чекай, ти прийшла туди, ну тебе вибрали взагалі-то люди на вибори. Так, мене вибрали люди на вибори. Зараз, чекай, а призначати члена громадського наглядового органу, той самий орган, це підкуп антикоррад. Я трошки запутався. Орган. Якщо ти не поняв. Ні, ну я просто нагадаю, що за дану Ярову голосували люди на відкритому голосуванні, якщо що. Вона це не призначала. Дана набрала найбільшу кількість голосів. Ну ладно, це не коментувати. Да, окей, да. Добре. Я ж купила людей, да. А, точняк, на тебе ж там подачу. Тебе на тебе ж подавали відкуди там? Кримінальну справу. Кримінальну справу відкривали, да. Точно. Проплатила. Ботів проплатила. Да. Так. Після призначення Ярової усю антикораду при Міністерстві оборони треба розпускати. Адже старі колеги не будуть неупередженими. Ну, як-то так. Ні, ну а що? Ну, в конце-то концов, чого ти смієшся? Може, ти їх всіх... От дивись, все логічно. Вкрала 5 мільярдів, кожному по соточки роздала. Ні, нормально? Не ділилась. Зразу скажу, не ділилась. От, а чого ти така жадна? От, скажи, будь ласка. Бо тому що така. Ні, ну, таке життя. Окей, а якщо, ну, без приколів. Ну, дивись, ти зараз член незалежного громадського органу, який обраний там на виборах, ла-ла-ла та пала. Умовно тебе призначають заступницею міністра. Ну. Як ти можеш, ну от окей, якщо без жартів, в чому тут конфлікт інтересів, що до цього ти була, ну, понятно, ти перестанеш бути членом цього органу,
І, ну, якщо без жартів, як ти можеш на нього впливати? Що, які тут... Ну, не знаю, ну, типу, знаєш, там викликає своїх колег і каже, давай так, давайте зараз там тендер проведемо на Прозоро, знову ж таки, да, бо зараз всі торги йдуть на Прозоро. І скажеш їм, ну, ну я... не знаю. Ну, вже якісь там, от, ви там так зробіть, щоб оцей виробник пішов нафіг, а оцей виграв, наприклад. Так вони ж не впливають, це ж колегіальний орган з колегіального забезпечення. Ну, там, типа, як-то, щоб вони там, от це, значить, вплинуло на агенцію закупівель. Ні, ні, там, та, ще... воно так не працює, ні, і агенція поки не працює. Ну, і агенція не працює, є тільки департамент закупівель Міністерства оборони. Ну, так, оборони, є, та. І наш колегіальний орган по тиловому забезпеченню, да, в який я входжу. А, туди, якщо я стану заступником міністра оборони, то хтось з антикор-органа мене замінить в колегіальному органі, да, це правда. Може, він тобі заплатить за це? О. О. Я прям себе детективом НАБУ відчув зараз. Ти бачиш, знайшли такі можливості. Корупція, як казала Юлія Володимирівна. Корупція. Знайшли такі можливості. Слухай. А ще, може, ти чекай, може, ти ще занесеш міністру новому за те, щоб він тебе призначив? Варіант? Слухай, 6 мільярдів? Ну, в кінці до кінцу. Легко. Можна лямтою отсипати, да? Просто вже легко. Кстати, на ізі. А ти, кстати, до речі, цікаве питання. Ти взагалі знайома з Об'єровим? Ні, ні, я його ще не бачила. Це тому, що він зараз ж в Америку, ну, поїхав? Він, так, да, він, в нього був Рамштайн, він зараз у поїздках, і я з ним не знайома особисто. Офігеть. І нічого йому не обіцяла, чесно. Нарешті я зрозумів. Ти йому що? Заплатиш за те, щоб з ним познайомитись. О, Боже, мій. Ну, леві, а? Які я ідейки підкидаю, так, короче. Так, що там у нас ще там? Все, вже далі у нас, друзі, плюс. Плюс від того, якщо дану Ярову призначить заступнику міністра. Отже. Та ти не всі мінуси прочитав. Там їх багато. Та ні, в мене тільки 4. 4? Да. А зараз буде плюс. Скоротили. За це мало заплатили. Ну, на цьому згадали. Плюс, друзі, найголовніше. Плюс, да, від призначення даної Ярової. Отже, Ярова нарешті буде нести відповідальність за свої дії. Якщо для ЗСУ будуть зроблені неякісні постачання або не за найнижчою ціною, вже відомо, хто в цьому буде винний. А? Шах і мат тобі, скотиняка. А до цього невідомо? Не було, хто в цьому винний. Звісно, ти винний. Хто? Ні, ну так, то понятно. А до мого призначення і входження в Міністерство оборони хто був винний? Теж ти. Тому хто? Що... Теж ти. Я, теж я. Тому що ти не вирішила це питання, не сказала, що, не значить, сказав, ти винна. Ти пані 15 років винна. Ну, ти знаєш, слухай, воно там сміх сміхом, але коли в тебе завалюються зранку всі твої месенджери цими сповіщеннями, воно, ти знаєш, якось не смішно і десь навіть, скажімо так, сумно стає і навіть, ну, десь якимось чином боляче, тому що, слухай, ну, я тобі скажу, що протовхнути оцю стіну по держаудиту, повір, воно коштувало мені, ну, напевно, пару років життя. А що буде з цією головою, оцей мадам, яку з протоном пов'язують до суд? Невідомо, вони ж взагалі вчора дали прес-конференцію, там такі слова взагалі були, поки ми тут, поки у нас під Києвом йшли бої, і люди в Бучі, в Ірпіні помирали, то... Аудиторська служба? Ні-ні, то підприємство цей час отримало прибуток, ти розумієш? А ну, то... я вибачаюсь, який зв'язок між цими двома фактами? Ну, вони ж назвали прибуток збитками держави, розумієш? Тобто те, що я ще для людей зараз поясню, то від собі, чи працює військове підприємство в Україні зараз, да? Наприклад, тобто мається на увазі, що воно, типу, продавало свою продукцію державі, і при цьому отримало прибуток. Тобто що, в смислі, що завищувала ціну, чи що? Ні, чи в чому претензія? Басалаєва, до речі, Басалаєва на погоджувальній нараді, на якій я також була присутня, вона сказала, що завищень ні в кого не було. Так, а в чому, ну, тоді для проблема? Для того, щоб пояснити ще раз, ти знаєш, зі мною вчора зв'язувалася, не буду так казати, теж журналіст якого телеграм-каналу, який мене мочив того разу. Дана, коли ти на чуєш, ти кажеш, журналіст телеграм-каналу? А, ну, вибач, редактор. Сорянчик, я тут трошечки я не знаю, як це називається. Ну, я не знаю, як це називається.
натискатель клавіш в гімну Телеграм помиті. Давай так. Коротше, так, він зі мною зв'язується. Слухай, там 1,5 мільйона підписників. А, я понял. Ти зрозумів, про які. Да, і він зі мною зв'язується для того, щоб отримати від мене коментар стосовно перемоги. А, і ти знаєш, так цікаво, а вони ж мене мочили того разу. Так, ну, вони за кого зайшли денежка, за того ми мочимо. Це нормально. І він мені телефонує, каже, пані Дану, ми хочемо від вас отримати коментар по цьому держаудиту, але ви знаєте, нам деякі люди сказали, що це чистої води лобізм. Я лобізм. Кажу, ага. Кажу, це ви. А опять кажу, Пашинський, так? Ні, подожди. А, ну, вибач, Кабелуч. Ну Кабелуч, це ж теж Пашинський, правильно? А, ні, ну нічого, не совсем Пашинський. Нічого, що це державне підприємство. Ну, так, а все одно там Пашинський. І, опять же, 6 мільярдів хто вкрав. Ми все пам'ятаємо, пані Ярова. Не треба нам тут вкручувати. І ти знаєш, я була вражена, що, по-перше, кажу, взагалі, чого ви мені телефонуєте? Ви мене мочили того разу? Я ще і того разу пам'ятаю вас. Заблокую його номер. Ну, каже, ми ж хочемо неупереджено ставитись до всіх. Хто? Телеграм помийка, Сана! Да, і він мені каже, що так це ж лобізм. Я кажу, шановний, якщо ви вважаєте, що відстоювати інтереси КБ Луча, які виробляє Нептуни, Корсари, Стугни, ракети наземні зараз почало виробляти, відстоювати Богдану, яку виробляє ЦАО, відстоювати виробників дронів, ви вважаєте лобізмом? То так, визнаю, я лобіюю державу Україна. Ну, заступніся. А ті люди, які вам це сказали, це вороги країни, яку я лобіюю. А вони скажуть, так а не ми такі, просто прайсик у нас висить. Зайшло, ви ж пойміть, це ж не ми такі, життя така. Це, да? Чесно кажучи, знаєш, це про те, що, господи, йде війна, люди гинуть, а хтось, ти знаєш, от на цьому всьому, в цьому всьому гівні, вибач, напевно, це піде на телебачення, да? Обов'язково, я буду лобіювати, щоб слово гівно пішло незапіканим. Значить, в цьому всьому гівні ловлять рибу, знаєш, і окрім того, що це питання реально розблокувало роботу, щоб ти розумів, на підприємствах сидів ДБР вже. І ДБР, і СБУ. Всі розуміли, що на деяких підприємствах вже сиділи ДБР і сиділи СБУ. Я тобі скажу більше, що на мене дуже ображені ці служби, тому що вони зараз не знають, як закривати кримінальні справи, які вже відкрили. Бо відкрили вони по статті нанесення збитків державі в особливо великих розмірах. Ну нічого, ну все, нема підстави, бо знесли законопроект, взяли так, і в архів. Так вражені люди, люди ж працювали. Біда. Нічого страшного, ну, вони з інших підприємництв, яких вже собі. Вже ж, напевно, щось ще якось там вже було якось вирішено. Може, кайбойка сходить з кривочками? Я хочу сказати, я була в Етері з людиною, яка перша отримала це, як я назвала, листи щастя, да, які почали розсилати, да, і яка погодилась їх оприлюднювати. Бо багато хто отримав і не оприлюднював. Боявся, ну так. Да. Да, ну, або думав, що порішити. Ну, слухай, ну, я розумію бізнес, тому що зараз він відбувається в таких умовах, що я просто не уявляю, як взагалі вони витримають. І ти знаєш, я була з ним в прямому етері. 1+1, зараз просто впадеш зі стільчика. Да, 1+1, пустив навіть. Ну, корупціонерка, що з тебе взяти? Так, готували вже до посади, що не зрозуміло. До корму, до годівниці, тільки пустили, вже ото пішла. Вже зразу пішла. На 1+1. Скотіна! Воно то все смішно-смішно, якби не одне, але людина сказала, що ви знаєте, я хотів відкривати ще одне виробництво. Це виробництво тягачів і пожежних машин. Ти розумієш? Ну, то це дуже масштаб, да, масштаб, да? Масштаб фінансових інвестицій, масштаб кількість робочих місць, ну, податки, які платяться в бюджет. Так. Да? І він сказав таку фразу в прямому етері. Це не дам збрехати, мені здається, понеділок був о 16-й щімності. Він сказав таку фразу. Але я приїхав з Польщі, і я вирішив, що я буду відкривати виробництво там. Ну, це стандартна знаєш, історія. Мені було за це дуже боляче. Тобто ми схлопимо свою економіку своїми ж руками
руками Держаудитслужби, Алли Басалаєвої, руками ДБР, руками СБУ під час війни. Тоді, коли у нас, вибач, ну колись американців терпець урветься, вони скажуть, дітки, а тепер ви вже дорослі і ви, певно, самі займаєтесь тим, чим ви займаєтесь. Ну, да. І ти знаєш, мені дуже страшно, що у нас країна от, таким шляхом може залишитись взагалі без людей, які можуть розбудовувати, можуть будувати, можуть створювати робочі місця, можуть запускати виробництва, можуть бути пасіонарними у нашому суспільстві. Бо вони в кінці кінців плюнуть на це все і просто вийдуть з цієї країни. Ну, це і так уже відбувається досить активно. Окей, ну так, щоб підсумувати цю історію, тобто все, ну, ще ж президент ще ж його має підписати, чи це по... Президент, там конституційна більшість, і це постанова Верховної Ради, президент ветувати її не має права. А, вже немає права, ну, слава Богу. Ну, дай Бог, тобто військові підприємства просто зможуть працювати. Ну, вже непогано. Не тільки військові, слухай, це ж стосувалося і тилового. Всіх? Всі, абсолютно всі. У всіх висновки Держаудиту були. Так я ж тобі кажу, вони в МЧС пішли, ну, ти ж саме написали, для мене це було відкриття. Чи МЧС попало також. Питання. Тобто, куди... Так, слухай, ти знаєш, три дні тому було в пресі, що вони пішли на обленерго? Да. І впаяли їм. Зараз же там виїмка документів, так, да. Так, слухай, на мені здається, ну, Укренерго, вибачте. Да. Мені здається, це взагалі самий простий шлях покласти державу. Оборона, енергетика, військово-оборонний комплекс, енергетика. Все. Слухай, а тепер питання. Давай без жартів, дивись. Чому це просто тупо бюрократичний затик, який там певні... От, я не думаю. Чи це пані Басалаєва? Дивись, вони, до речі, виходив на прес-конференцію, не Басалаєва виходила на прес-конференцію, а виходив на прес-конференцію її зам. До речі, той, який і підписав ці висновки Держаудиту. Ага. І вони знову граються в гру, а ви не ту постанову дивитесь, а ми цю дивимося, а ці не дивіться, а ми цюди. Мені взагалі там сподобалась одна коментарка, вона написала, що договори укладались по 335 постанові. Що? Угу. Я хочу тобі сказати, що договори укладаються в рамках цивільно-правових відносин. Як би. Там не пишеться, в рамках якої постанови вони укладаються. Постанови можуть змінюватись, договірні відносини, вони не залежать. Вони діють в рамках законодавства. Ну, тут простір законодавчий, да? Я, чесно кажучи, читаючи такі коменти, ну там, ти знаєш, от вчора перше за 4 місяці, скільки я штирхала паличкою Держаудитслужби, вчора після голосування вони подали признаки життя і написали перший свідопис в Фейсбуці. І ти знаєш, я подивилась по репостам, там, знаєш, Держаудит такої-то області, Держаудит там такої-то області, Держаудит такої-то області. Ти розумієш, вони самі себе перепостили. Логічно, окажеш. Ну, тобто, більше ніхто їх перепостити не захотів. Головне, чи акаунтів вистачило, знаєш, типу, 24 акаунти. У співробітників акаунтів. Чи імейл вистачило завести на всіх? Ти знаєш, я не знаю, з чим пов'язана, знаєш, перша оця кампанія була пов'язана інформаційно по мені була пов'язана з виходом на Прозоро, і мене чітко мочили от саме на виході на Прозоро. А тоді ти хто була, нагадай? Я була тоді, знову ж таки, людина Пашинська. Вони, до речі, повторюються. Так, людина Пашинська. Потім була якихось братів Корюкових, Крюковів. Я не можу згадати. Кого? Крюкові чи Корюкові, якісь брати. Не Клюєві точно, якісь брати Корюкові. Ну, це мілка тоді, вже не цікаво. І там дійшли до Портнова. А, боже, я ж думав Портнікова, до Портнова дійшли. А, ти людина Портнова? Так, дійшли до Портнова. А чого ти людина Портнова? А там щось якось, я колись була міноритарієм в якомусь банку. Слухай, я на фондовому ринку працювала, я була міноритарієм в багатьох структурах і в Корюківському вагоностроїтельному, якщо пам'ятаєш, і в Ясиноватському коксохімі, і взагалі, я поняв, торгувала. Які ще твоя корупційна схема одна? Дивись, значить, давай. Ти займалася відмиванням брудних грошей. Раз ти була міноритарним власником, через тебе зручно, через твою частину було промивати брудні кошти.
0,001%. Ну, курочка по зернышку, оп-оп-оп, а там как бы уже і сума набігла. Ну, коротше, якось, не знаю, там якийсь такий довгий шлях був, і так, чесно кажучи, я так і не зрозуміла, як вони вийшли на Портнова, ну, тобто, дуже складно. Я навіть фінансист, я не зрозуміла. Коротше, там було, я на пів країни перепрацювала. Я знаю. Кожен день відкривала. Хочу тобі доведу, що ти Портнова любила? Давай, ану. З Резніковим знайома? Так. Да. За руку здоровалась? Так. Да. Ким був Резніков раніше? Адвокатом. Київській обладміністрації. А до цього? Адвокатом, так. Був знайомий з Портновим? Не знаю. 100% був. Та не знаю. Та ну, по-любому був, я тобі гарантую. Ну все таки. Ну все, от все. Бачите? Я ж вам обіцяв сьогодні ефір. Розоблачення. Ну, от, тримайте. Да, так, я тоді перепрацювала на пів країни. Так що сьогодні я знову працюю на Пашинського. Чекаємо завтрашнього дня. Цікаво. Тут, я тобі кажу, що ну, завтра знову ж прийдеться. І з чим пов'язана от зараз ця інформкампанія, я не можу зрозуміти. Чи з вчорашньою перемогою по держаудиту? Потому что нельзя, потому что нельзя быть на свете красивой такой. Да. Що я наступила на хвіст, скажімо так, державним структурам. Ну, слухай, невже це вже замовники державні ще структури. Одна версія є. Давай. Дивись, у тебе є часто фотки з Валерієм Залужним. Заздрять. От скажи, багато так, людей, у яких є фоточка з Залужним, а? Багато? Я, слухайте, якщо чесно, друзі... У мене вже є альбом фоточок Залужного. Друзі, зв'яжіться зі мною, хто заказував, я готов подержати, соточку закину. Давайте продовжувати, бо це просто неймовірно. Вона реально фоткається з Валерієм Федоровичем. Я взагалі не розумію, чому не написала, що я працюю на Залужного. Ну, а вот тут стало обидно. А это уже в плюс было бы. Так не робиться, понимаешь? Надо, чтобы говна накинуть. Что я працюю на Залужного. Це плохо? Нет. А вот на Пашинского плохо. Ну, а, тобто, а зекономити кошти на платників податків України і США – це погано чи добре? Ну, так ми ж визначили, що ти їх насправді собі в кишеню поклала. Ти що, забула? 6 мільярдів. А що я тут сижу? Скажи мені, будь ласка. Так вон на бурі заходить, просто ти не бачиш, в мене двері закриті з цього боку. Ні, я ж їх же вкрала тоді. А вони тільки... я зараз тут сижу, скажи мені, будь ласка. Дана, що я тут роблю? Що тобі пояснювати? Дивись, ну це була спецоперація НАБУ. Я тебе мав вимадити на інтерв'ю. Ти там все розказав. Звісно, і тебе зразу опом... кошти, де? Ти розумієш, що мені 6 мільярдів? Це ти не мені будеш розказувати. Ти розумієш, що, тобто, якщо в бумажному еквіваленті, ти розумієш, що таке 6 мільярдів? А ти прикинь, як вони це довго розкладати будуть? Слухай, я просто працювала в банку, я в банківській системі, я була в банківському... А це скільки 6 мільярдів, я маю на увазі? Це от скільки це місце займає? Слухай, ну це твоя кімната. Оця кімната така буде? Так, це кімната твоя. Йо-моє. Тобто я була в сховищах, я просто розумію об'єми, ну, ти пам'ятаєш фільм «Breaking Bad»? А ти представляєш, якщо у мене вдома це все лежить в одній з кімнат, да? Тобто, ти представляєш, як вони дорожка, там, певно, я живу в котежному містечку, вони, напевно, весь котежне містечко закладуть у кошти. Ти пам'ятаєш фільм «Breaking Bad»? Там до цього момент, коли такі два чувака стоять і така груда денег, говорить, слушай, я ніколи в житті так не пробував так. Тидинч, ну, або як Скрудж Макдак, пам'ятаєш? От якось так, слухай. Так що, бачиш, ми винайшли. По-перше, ти людина Портнова, по-друге, тобі завжди за Залужного. Я тобі чесно кажу, я не розумію, чому зараз цей момент знову, після вчорашнього голосування... А прикинь, тебе заступницею призначать. Збивають пазлики. Дивись, якщо мені така пропозиція відійде, то можу зразу сказати всім, звертаючись до виробників, перше. Заносіть сюди. Ні, завезіть сюди, то потім вам Богдан скаже. Він зразу адресу поскидає, гелокація, все нормально. Через мене, маленький процентик. Скажу зразу так, шановні постачальники, є в технічних умовах, я знаю, що багато хто з вас збігав в центр розробки, і так виявилося, що в технічні умови прописані під конкретних виробників, навіть там торгові марки стоять, ну, тобто логотипи, щоб ти розумів, да? Зареєстровані. Так от такого не буде, якщо мене призначать за міністром. Другий етап – це про заявки тилу. Я знаю, що тил кидає на децентр. Децентр – це закупівля помісів. Такого не буде. Знову ж таки, обіцяю. Третє. Торги на Прозоро. Абсолютно всі торги будуть йти на Прозоро. Також обіцяю. Це злочин. Четверте. Центр прийомки. Ну, це четверте та просто. Прийомка. Прийомка буде здійснена згідно 375 наказу
Це по технічним умовам, це по еталонному взірцю, затвердженому Генеральним штабом, і це з можливістю рандомної перевірки всієї партії товару. Доповідь закінчила. Ось так буде, якщо я стану заступницею міністра оборони. Ну, що його казати, якщо воно, звісно, окей. Но про процентик, друзі, от ко мені. За небольшой, друзі, за справедливий. Не те, як раніше. Ми люди скромні, ми так не працюємо. Ти знаєш, Богдан, мені, чесно кажучи, настільки от інколи, слухай, ну я ж також людина, я ж також можу емоційні... Я не та залізна. Знаєш, що людей складається враження, що я от там, знаєш, родина мать у нас стоїть над Дніпром, да? Що я от така от сталева жінка. Да, в багатьох випадках я можу продавлювати більше, ніж продавлюють чоловіків. Так, да, можу. Але я також людина, і людина, яка розуміє, що у неї через 4 роки старша дитина може піти чи в армію, чи на війну, і саме це мене спонукає кожного дня вставати і робити те, що я маю робити, бо своїх дітей я, першу дитину, ти знаєш, я поховала свою, також хлопчика, і я не готова ховати своїх дітей. Не готова ховати дітей тих воїнів, які вже загинули, якими я опікуюсь, якими опікується мій фонд. Я не готова, щоб діти взагалі України йшли на війну. Я хочу, щоб вони йшли в армію. Я знаю, що ми перейдемо або до ізраїльської, або до швейцарської моделі, бо цього я б хотіла, щоб там був океан, але його там не буде. На жаль. І я знаю, що кожен піде в армію, але я хочу, щоб вони пішли в армію, а не пішли на війну. Якщо ти мене спитаєш, Дана, яка твоя кінцева ціль, я тобі дуже просто можу її сказати. Я хочу, щоб моя країна була в НАТО. Я хочу, щоб моя країна була в НАТО. Яку посаду мені для цього треба зайняти? Який функціонал на себе взяти? Скільки гівна ще прийдеться витримати в свою адресу? Скільки ще я буду цього всього походу хлібати? Я не знаю. Але я хочу, щоб моя країна була в НАТО. І щоб діти України, хлопці, дівчата, йшли в армію. І ніхто з них не йшов на війну. Ось така мотивація. Хороша мета, ну добре, але окей, давай повернемось до ситуації зараз Міноборони. Тобто, мені, до речі, цікаво, може, ти чула, тим більше тебе вже зватують заступниці. Тобто, дійсно, всі попередні заступники призначені не будуть? Ніхто з них? Ти знаєш... Навіть Віталій зараз... Денега, наприклад, чи Андрій Шевченко? Ти знаєш, мені... складно коментувати, тому що кожного дня це на рівні спліток. Ну, я не знаю, правда ж українська написала нібито, що ні. Ну, кажуть, що ні. А в один день кажуть, що ні, потім виясняється, що когось мають лишити. Потім а Шарапов? Знову, ну, ти знаєш, була інформація, що ні. Потім була інформація, що його лишають. А Ганомалер, правда, не кажи тільки, що Ганомалер лишають. Її не лишають. Слава там була інформація, що лишають Шарапова і Замлінського. Потім була інформація, що їх прибирають знову. Потім була інформація, що їх знову лишають. Богдан, ти знаєш, дуже складно коментувати плітки. Ну, дуже складно коментувати плітки, тому у мене, я не зустрічалася з міністром, у мене немає розуміння команди його. Я не знаю, хто замів лишиться, хто не лишиться, а може ніхто не лишиться. Ну, ти знаєш, такий якийсь, навіть якщо так подивитися зі сторони, такий жест, його ми немає в країні, як Кабмін проголосував, ну він же по його поданню проголосував, ну, да. Розумієш? І такий жест всіх зразу, коли його немає в країні, навіщо тоді було? Ну якщо б він когось хотів лишати. Тобто, навіщо була така, скажімо так, ну, така швидкість прийняття рішень, якщо він не вважав за потрібно їх залишати? Дуже складно коментувати, дуже складно аналізувати, казати щось, тому що
знаєш, джерела інформації немає на території України. Я думаю, що воно ще в процесі обговорення, я думаю, що воно ще, певно, може і в нього не сформувалось голови, а може сформувалось, може ми... Але я розумію, що він має з'явитися, він повинен повернутися з закордонної поїздки, повинен вже дати всім якісь орієнтири, тому що міністерство, да, йде час. Міністерство не може бути в тому стані, в якому воно знаходиться. Ну, тут обезголовлене повністю. Ну, он, по суті, у нас виконуючий обов'язки стався, залишився один Павлюк, але, скажімо так, скажу так тобі чесно, він дуже боїться щось робити. Ну, тобто, у нас, по суті, зараз там діяльність Міністерства оборони, вона така, дуже-дуже вяла. І це погано. І тому всі чекають повернення міністра. І певно, що оці зміни і зміни по посадах, вони також будуть зразу озвучені. І мені здається, що буквально там в перші дні його появи на території України він озвучить свою команду. Чи віду в неї я, Богдан, я чесно тобі кажу, я не отримала таких пропозицій. Якщо я їх отримаю, я тоді буду думати, ну, і логично. Тоді буду щось казати. Не міг тебе не спитати, чи не говорила ти після відставки з Олексієм Юрійовичем Резніковим? Ні, ти знаєш. Я, ну, скажімо так, я зловтішатися не вмію і не люблю. Мені здається, це, ну, так, дещо, як тобі сказати, низько. Да, дещо низько і немає сенсу. Це деструктивно. Я взагалі не люблю деструктивні речі. Це деструктивно. І я з ним не говорила, і немає бажання. Я його не мала, ти знаєш, і коли Олексій Юрійович займав посаду, у нас з ним дуже складні відносини були. І не маю зараз ніякого, коли вже він відправлений в відставку. Так що так. Це особисте питання буде. Скажи, будь ласка, чи, ну, от ми ж знаємо, що Олексія Юрійовича насуватують посли Британії. Нібито. Чи поїду я з ним? Ну, ти ж... Слухай, наступна новина в телеграм-каналу. Давай. Ну. Ярова їде прес-аташе разом з Резніком на накрадені кошти. Ти приколюєшся чи серйозно вже пішов розгон? Ні, я спілерю підказую людям. Да. Господі, вони ж не знають, що завтра писати. Ну, звертайтесь, я... За окремий прайс я вам розкажу, що написати про Данилову. Ні, а якщо без жартів, як ти вважаєш, чи мають бути продовжені розслідування по тих справах, які курував Олексій Юрійович, чи це ок, якщо ця людина поїхала би послом Британії? Скажи мені, будь ласка, а які розслідування тут у нас? Ну, там же ж його заступники сидять, є там якісь справи. А, ну, так, так то по заступникам. А по ньому ніяких справ нема? Ти. Я ж не знаю, може там в надрах НАБУ лежить якийсь потужний такий грозбух, в якому там кожен там, пук міністра записує. Там лежать записує. Мої 6 мільярдів, прошу ти. В НАБУ? В НАБУ, так. Да. Ну, це ну, ти... Я знала, де сховати, ти розумієш? Йо-моє, оце корупція. От скажи, так. Да. От так. Тут має бути музика із серіалу «Спрут». Люди старі, вже як я, зрозуміють, про що йде мова. Тобто, виходить, що Олексій Юрійович у нас ні за що не буде відповідати. Він у нас міністр перемоги, все у нього чудесно, прекрасно, і він молодець. А що, було якось по-іншому? Ну, я ж не знаю, ну, типу, ми ж там вимагаємо яйця по 17, там то, сьо, ну, там трите-те, ага. І ніяких проблем, нічого у нього не буде. Ну, а у попереднього міністра оборони щось було? Ну, він нас поїхав цілим послом. Ну? В цю, куди ми там, Словенію, Таран поїхав. А «Укроборонпром»? Ну, хотіли послом Чехію, але чехи не прийняли такого посла, правда, да, це вже інша історія. Да, грустна історія, прекрасна, друзі. Ні, це, знаєш, від... це ж не до Кабелович прийти і сказати, що у вас тут збитки в державі на 800 мільйонів. Розумієш? Це ж не до них сходити, це треба піти і щось знайти. До речі, не дуже багато там шукати. Я не знаю, мені здається, тільки лінивий не передавав документи в НАБУ. Порізнікова, в тому числі. Ну, як Порізнікова? Що, давай відверто скажемо. Він щось підписував, реально? Я просто в мене таке враження, що це підписували дві інші людини. Ти знаєш, я жодного контракту не бачила за його особистим підписом. Власне?
Да. Це ж підписували люди, яких пов'язують з Андрієм Єрмаком. Але слухай, я тобі хочу сказати наступне. Все одно відповідальність за діяльність міністерства несе особа, яка його очолює. Законно чи ні? Як ти це в суді доведеш? От я от, понімаєш, я тепер, ми помінялися місцями. От як ти це доведеш? Ну, хорошо, я от там набушник. Ну, дивись, і так далі. Якщо був лист, от ти пам'ятаєш, як я тобі казав, Розгара торгів? Коли пішов лист за особистим підписом так. електронним Резнікова на Кабмін про продовження договорів по харчуванню на невизначений термін по існуючим цінам, то я не знаю, може й були якісь контракти. Не а він тобі скаже в суді, що я просто змушений був захищати наших бійців, тому що ви тут сидите папірці перекладаєте, а нашим хлопчикам нема що їсти. Тому ми залишили ці контракти, а далі... Ні, так я тобі не про контракти. Мене спитав, чи були його підписи. А от на такому листі? Да, я не знаю. Ну, там, я тобі кажу, на тому листі, ти пам'ятаєш, ти ще в тому етері казав, якщо мені ще хтось скаже, що Олексій Юрійович не в курсі, то він в курсі. То він в курсі, да. Якраз от тоді там був його електронний підпис особистий. Чи бачила я на контрактах? Особисто його не бачила. Ну, але ж я не всі контракти й бачила. Ну, скажу тобі чесно і відверто. Так а чому? Ти не маєш доступу до якихось контрактів, до оборони? Ну, мені досі не дали доступ до державної таємниці, до речі. Ну, прийдеться тобі заступницею ставати, тоді дадуть. Там, да. Тоді дадуть. Так, тут, так слухай, ну серйозні телеграм-канали вже пишуть, що я її не стала. Ну, налю. Уже стала? Ну, вже стала, все вже призначили людину. Йо-май. Мене, слухай, мене деякі люди поздоровляти почали. Я тобі серйозно? Серйозно? Це посиланням на статтю, де ти був телеграм-канал? Ну ладно, вибачте, друзі. Ні, просто знаєте, це от просто для прикладу, як дуже часто люди думають, що от політика вона така. Ні. Не така, це не трошки по-іншому працює, але, звісно, я, чесно, я, напевно, буду головним лобістом заборони телеграму в Україні, чесно, бо, я, чесно кажучи, розумієш, ну, от таку окей, ну, хоча, в принципі, якщо це сайт якийсь публікував, на нього ж можна і в суд подати, до речі. Ну, на сайт, да, ну, і супер. Телеграм-канал. Нічого ти з ними не зробиш. Вони на стіні теж три літери написані. Ну, так, то це все. Я просто вибачте, друзі. Але ти знаєш, але ж слухай, ну вони ж також у нас розквітли, тому що цей телевізійний марафон, де все прекрасно і все добре. Це знаєш, як зворотня сторона. Да, це знаєш, полярність. Так? Угу. Тут все добре, а тут ми за кошти пишемо все, що ви скажете. Ну, хоча тут там, де добре. За коштами також ну, розмістимо все, що наші, що характер. Там теж. Да, там воно скрізь наші, розумієш? Просто, друзі, я от ще раз вас звертаюсь до вас, справа навіть не в цій публікації, от ще раз. От я на повному серйозі, наприклад, тобто, що от, чому Дана сказала слово журналісти, мене це тіпануло. Тобто, пише людина від телеграм-каналу там з назвою Труха. Труха. Просто вдумай. Ні, Труха. А слово Тру. А, правда. Труха. Слушай, я думала, труха, ні, це вона від Труха. Типу. Це типу слово тру, я думала, трушний. Типа труха. Ні, ні. Господи, боже, яка необізнана. От він собі, і я кажу, от звідки ти це взяв? Він каже, з такого-то телеграм-каналу. Я кажу, а хто його веде? Я кажу, ти взагалі в адекваті, чувак? Тобто ти читаєш, ще раз, анонімний телеграм-канал. І ти це сприймаєш в якості джерела інформації. Тобі ок? Just think about it, як говорять наші партнери. Да. На жаль, поки що не статичні. Але слухай, я тобі кажу, що люди мене вітають. Дана, тоді я тебе теж вітаю. Хай, так говориться, весела говніця, хай його буде побільше, я не знаю. Ти, правда, чисто паришся через це? Я не парився. Я думаю, завтра вийде нова серія. Ну, сьогодні я на Пашинську, завтра має вийти нова серія. Ну, вже у нас там теж серіал. Ти людина Портнова. Ти вже зізналась на камеру. Да. Я ж тебе дивив, як ну, це робиться. Да. Так просто що? І так, легко. Так, слухай, я ще не була людина Ахметова в кінці кінців. Не треба. Ти людина Портнова. Я Януковича не була людина. Не треба зайвого на себе говорити. Ти вже всьому зізналась. Так, НАБУ, заходьте. До побачення, це була Дана Ярова, значить, от ця корупціонерка і майбутня заступниця міністра оборони. Все, закінчуйте ефір, заходьте.